Доброго ранку, 8:30, у студії працює Ірина Аріон, на часі новини. Одного нетверезого водія затримали цієї ночі патрульні Хмельницького. Про це повідомив прес-секретар Хмельницької патрульної поліції Роман Мартинюк. За його словами, це була одна з найбільш спокійних ночей з початку травня. Патрульні виїжджали на 50 викликів за скаргами хмельничан на порушення режиму тиші, розпивання алкоголю в недозволених місцях та сімейні сварки. Зафіксували правоохоронці 20 порушень правил дорожнього руху. У більшості випадків – перетин суцільної лінії горизонтальної розмітки та порушення правил проїзду перехресть. Наразі співробітники відділу безпеки дорожнього руху Управління патрульної поліції в Хмельницькій області продовжують обстеження технічного стану громадського транспорту. В рамках операції «Перевізник» перед виїздом перевіряють маршрутки, автобуси і тролейбуси. Ті машини, в котрих виявлено несправності, відправляють на стоянку для усунення недоліків, повідомив Роман Мартинюк. Четверо дітей народилося за добу у Хмельницькому міському перинатальному центрі. З них двоє дівчат і двоє хлопців. Про це повідомила чергова акушерка закладу Юлія Кирилюк. Найменша вага дитини – 2 кг 950 грамів, найбільша – 4 кг 50 грамів. Воду у річці Случ у Красилові сьогодні перевірять працівники Держекоінспекції у Хмельницькій області. Про це повідомила завідувач сектору зв'язків з громадськістю Держекоінспекції Наталія Сологуб. Лаборанти візьмуть зразки води для проведення досліджень. Їхні результати будуть відомі через 5 днів. Нагадаю, 13 травня у річці Случ загинула риба. Жителька Красилова Наталія Вишневська вважає, що це сталося через скид стоків у річку, яке здійснило місцеве водопровідне господарство. Фінальні репетиції проводять артисти Народного аматорського театру «Дзеркало» перед виступом у реабілітаційному центрі «Берег надії». Вистава запланована на 22 травня. Як розповів режисер колективу Дмитро Гусаков, нещодавно актори повернулися з польського Кракова. Там, на 5-му міжнародному фестивалі українського театру, здобули гран-прі серед аматорських колективів. Переможною стала вистава «Ніч проти Івана Купала». Це єдиний, в принципі, в такого формату фестиваль. І дійсно, це був 5-й юбілейний фестиваль, і ми виграли гран-прі серед 9 аматорських колективів. Це, в принципі, дуже такий вагомий результат для нас і дуже несподівано, тому що ми вирішили, що цю виставу ми будемо грати в останнє. І так вийшло, що останній наш показ виявився найвдалішим та найуспішнішим. Як в кожної людини є якийсь певний свій вік, який вона живе, так, в принципі, в кожної вистави є свій вік, тому ми вирішили, що прийшов час вже прощатися з цією виставою, йти далі, і це буде такий певний поштовх для того, щоб робити щось нове. Спортсменки Славутського району та Хмельницького представлять область на змаганнях Кубок надії Федерації футболу України «Майбутні чемпіонки 2018», розповів тренер Славутської дитячо-юнацької спортивної школи Валентин Келюх. Збірну сформували за результатами чемпіонату області з футболу серед дівочих команд. Він 12 травня завершився у Славуті. Всеукраїнський старт відбудеться 17 травня в Тернополі, фінал запланований на 20 травня у Вишневому Київської області. Понад 40 медалей завоювали на чемпіонаті України в Києві бійці рукопашу до 18 років, які представляли Хмельницьку область. Їздила в столицю команда у складі 42 спортсменів, які змагалися в кількох версіях бойового мистецтва. Ката зі зброєю та без неї, а також рукопашний бій за правилами легкого і дозованого контакту, повідомила тренер-інструктор спортивної школи «Самсон Право» Вероніка Осідлевич, яка разом з іншими тренерами впродовж 10 днів готувала збірну області на навчально-тренувальному зборі. Сьогодні по обіді чемпіони і призери зберуться на перше після змагань тренування. З ними спілкуватиметься наша кореспондентка Світлана Поробок, яка розповість подробиці виступів наших спортсменів на чемпіонаті України. Чемпіонат області з авіамодельного спорту серед учнівської молоді стартує в Хмельницькому о 10-й ранку. 38 учасників із 10 команд змагатимуться в класі кордові моделі, повідомила методист науково-технічного відділу обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Анна Степанчук.
відбуватимуться перегони моделей літаків на кордодромі біля Палацу творчості дітей та юнацтва. Керівник авіамодельного гуртка Палацу творчості Геннадій Соколов розповів, їхня команда складатиметься з 5 авіамоделістів, яким складатимуть конкуренцію у першу чергу кам'янчани, спортсмени з Городка і Хмельницького району. Геннадій Соколов каже, зазвичай представники цих команд посідають призові місця. За польотами кордових моделей літаків спостерігатиме й наша знімальна група. Репортаж про ці змагання ви побачите в наших сьогоднішніх випусках новин. І це було останнє повідомлення у цьому інформаційному випускові. Залишайтеся з нами.